Президент Украины Владимир Зеленский заявил, что Украина готова вносить изменения в Конституцию в направлении децентрализации согласно Минским соглашениям. Об этом он сказал в ходе интервью The New York Times. На вопрос журналиста о том, готова ли Украина выполнять требования России, изменить Конституцию, исключить НАТО как цену за мир, Зеленский отметил, что в Минских соглашениях и в нормандском формате ничего о членстве НАТО нет. Он подчеркнул, что Украина готова внести в Конституцию изменения, которые касаются децентралізації. Вот що він сказав, послухаємо подробно. Ми хочемо, щоб на місцях у людей було більше повноважень, більше вибору, щоб вони розпоряджалися грошима, а не отримували від центральної влади завдання, що постійно спускаються. Ми це й так робимо. Якщо захочемо в цьому напрямку Донбасу більше преференцій, ось такі компроміси можуть бути. Це нормальні компроміси. Без компромісів війна не закінчиться, я це розумію. Але скрізь має бути логіка. В усіх діях, в усіх компромісах має бути логіка. Логіка і результат. Пане Саакян, вот такой компромисс приемлем вот в данных реалиях? Ну, дивіться, там не сказано, який конкретно компроміс, а інша справа, що абсолютно вірно. Якщо ми завершуємо дипломатичним шляхом війну, то це шлях компромісів, зокрема і болючих, завжди. І важливо тут знати, в чому для тебе внесение изменений в Конституцию Украины в направлении децентрализации. Я вам чесно скажу, якраз ці норми, вони вже внесені. Це і є реформа децентралізації в економічній частині тощо. В частині самоврядності там є можливості навіть без Конституції це зробити для того, щоб підвищити рівень самоврядності самих громад і окремих районів, але не утворень, як там, умовно кажучи, я вже не кажу про республіки так звані, я маю на увазі навіть в рамках областей Донецької, Луганської. Під цим ми не підписувалися. Ми підписувалися під тим, що ми конкретному Єнакієву, конкретній Горлівці чи Донецьку, то, що можемо дати додаткові повноваження. Їх 100% прийдеться давати. Тут навіть якщо ми військовим шляхом зараз завершуємо конфлікт, то нам потрібно буде формувати адміністрації місцеві з широкими повноваженнями для того, щоб можна було відновлювати ці території. Інша справа, що те, що хоче Російська Федерація, це вони хочуть, щоб ми дали можливість самовизначитися умовно для цих повноважень. Це джерелом повноважень буде місцеве населення, а для України є прийнятним варіант, коли держава делегує на певний час додаткові повноваження для тих потреб і складностей, які будуть. Тому фактично зараз розробляються різні варіанти, зокрема і в Офісі віце-прем'єра закон про тимчасовий період чи перехідний період. Тому що, зрозуміло, що там не треба буде відновлювати економіку, там треба буде відновлювати соціально-гуманітарну сферу, епідеміологічна ситуація. Ціла купа питань, тобто це території постраждалі від війни. І цей процес буде тривати відновлення як соціальної тканини, так і економічної десятиліттями. Це не процес одного, навіть 2 років. У нас попри фронтових позвільнених територіях підконтрольних, там, де війна місяцями тривала, у нас до сих пір повністю реінтеграція не відбулася. І, на жаль, отут системного підходу до сих пір у нас не було. Інша справа, що от в російському трактуванні, скажімо, про повноваження, статуси і так далі, жодної мови бути не може, і це, звісно, є неприйнятним для України. Ми суверенна, унітарна країна у своїх кордонах, і, відповідно, лише нам вирішувати, які повноваження будуть мати органи місцевого самоврядування. У нас жодних там республік, федерацій і так далі в Україні бути не може.